Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. Сьогодні у нас у випуску зміни на польсько-українських кордонах. Ну що ж, поїхали? І так, що змінюється? Як раніше, ви пам'ятаєте, що працювали три контрольно-пропускних пункти, де ви могли перетнути кордон автобусом, щоб потрапити, наприклад, з Польщі в Україну або навпаки? І так, друзі, від 18 травня, як повідомляє прикордонна служба України у своїй статті. Посилання, на яку я залишу в коментарях під цим відео, вже не можна буде так зробити. Тобто, якщо вас привезуть під кордон, я годин наприклад, то ви вже не зможете перетнути кордон автобусом, яким перетинали всі інші раніше, і платили за це великі кошти. Тепер уже ця лавочка прикрилася, і тепер працює лише єдиний пішохідний перехід в медиці Шегені. Тобто там можна перетнути кордон безкоштовно, без будь-яких затрат, головне туди доїхати, і звідти, вже як коли кордон перетнете, виїхати від кордону. Всі інші три пропускні пункти, де раніше пропускали людей, будуть працювати в старому звичному режимі. Там можна буде перетнути кордон також без проблем, але вже тільки на автомобілі, на своєму авто або ж з кимось, хто вас зможе взяти із собою в будь-якому напрямку. Тому на даний момент друзі працює 4 контрольно-пропускні пункти між Польщею та Україною, де ви можете перетнути кордон і потрапити в ту чи іншу країну. Тому, друзі, якщо вам сподобалась дана інформація, прошу підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. Також не забувайте поширювати цю інформацію, щоб більшість людей, які ще будуть знати стару інформацію, не їхали на інші кордони і не витрачали кошти і свій дорогоцінний час. Адже щоб заробити ці кошти, потрібно витратити дуже багато часу. І тому, друзі, дякую вам за перегляд. Побачимось до наступного відео.